Сьогодні відзначає весь світ день донора крові. І маємо для вас цікавого, не менш цікавого гостя. Це Андрій Радецький, координатор донорського руху Києва. Ми вас вітаємо. Доброго дня. Доброго ранку. Дуже дякую за запрошення. Дуже приємно. Давайте розпочнемо саме з річниці, так, 14 червня, відзначають саме таке ну по всьому світу. Саме день донора. Наскільки це нині важливо? І чи святкують відзначають нас в Україні, так як по всьому світу? Дивіться, у нас по різному дуже в Україні, в принципі, донорська культура вона на дуже дуже низькому рівні. От в в Радянському Союзі кажуть, принаймні так казала моя мама, тому що моя мабуся була почесним донором. Я далі дізнався після того, як А почесний вступив... донор це хто? Це людина, яка. Ну я тоді не пам'ятаю, скільки бо там людина, яка здала велику кількість донацій, Вау. крові цільної. Ось, я про це не знав. Чесно, це для мене було відкриття. Але, напевно, на все свій час, тому що до того я не працював, я ніякого стосунку не мав до теми донорства і взагалі. Сфера охорони здоров'я і так, взагалі, сфера Віл СНІДу, і мене привело сюди. Ну, тому, що в принципі теми дуже тотожні, тому що як і важко людину мотивувати здати тест на ВІЛ. Ми зітку стикалися протягом 10 років, оскільки я працював, стикався просто з рядом проблем. Але як це змінилося зараз? І ставлення все рівно громадськості в Україні до проблематики Віл СНІД зараз кардинально відрізняється від того, чим було там 10 років тому, коли я починав. В я сподіваюся, так само. Зараз ми на такому рівні низькому. Люди, на жаль, не знають про донорство. Ну, не так. Люди знають, що таке донорство. Вони основні якісь такі положення, вони їм відомі, але вони, наприклад, не знають. В них дуже багато міфів в голові, дуже багато таких неоправданих страхів, якихось обмежень. Насправді час змінюється, і взагалі донорська культура і система донорства вона взагалі перероджується і зараз вона переходить в такий більш. Ну, в такий в техногенний е, такий масштаб. Ось якщо це там в часи Першої світової війни це було там переливання крові, якби пряме там ну і Друга світова війна, теж то зараз донорство воно таке донорство 2.0, Воно переходить в ампулки, які заміняють у ці всі компоненти крові. Так би це такий чуть, чуть І зараз, в принципі, в Україні є приватна компанія, яка займається власне, цим виробленням цих препаратів. Ці препарати також були дуже потрібні, коли в нас був пік пандемії коронавірусу. Ось тому, що ці препарати наразі включені, були включені, ну і зараз включені в протоколи лікування важких форм COVID-19, але знається, це така важка артилерія. Ці препарати не, не будуть всім виписувати і е, зіткнулося з великою проблемою. Власне, це мене спонукало, тому що я пішов саме донором плазми. Вперше я як людина, яка пережила COVID, дуже важко. Мені дуже захотілося поділитися. Е, Досвідом. поділитися антитілами. Тому що, ну, чесно кажучи, якщо я молодий, який так переніс е, проблематично, мені було дуже страшно уявити, як це можуть принести інші люди. Ось. І в ну, мене ця місія, плюс я такий, в принципі, доволі, доволі соціально відповідальний, І якось мене це привело до плазма-центру. Наліво беревся дуже красивий, стильний такий трошечки, як ніби з майбутнього. Ось і власне це специфіка цього плазмоцентру, Що це якраз туди приходять донори, які здають компоненти крові, і з цих компонентів крові потім роблять ці високоефективні препарати. От мене це дуже надихнуло. Мені взагалі, здалося дуже стильно і прикольно. І от так я зараз вже, вже рік, як я wow. та стараюся розвивати цю прокачувати цю систему. Але на жаль, от культура донорства. От відповідаючи на ваше запитання, культура донорства в нас не дуже. Же розвинута, і в нас є одне місто в Україні справді яке вважається донор-донорською столицею Не тільки Україна, а в принципі, Європи, це місто Суми. Wow. В них культура донорства це ну там грандіозних масштабів. В них, наприклад, був там Суперфестиваль, і в Палаці культури з залученням всієї міської ради. Там всіх, всі. тобто там всі, там просто там в них пункти станції переливання крові і плазма-центри, інші донорські центри. Там просто переповнені люди, там просто. То я не розумію, чому так склалося. Мені здається, що це ще е, така вдала колаборація і провладних сил, і представників охорони здоров'я. От не усюди так виходить, на жаль. Є міста, які більш відступить. Такий, наприклад, він далеко не не, не впереді, планети всієї. Ну, знову Ось. ж таки, про суми, я наприклад, чую вперше, дякую там за я цю та інформацію. Про це не знав. Можливо, якби про це розказували іншим містам, ті ж владі інших міст, можливо, вони подумали, хм, а давай конкурувати, а зараз ми також станемо там столицею донорства крові там в Україні. Можливо, якби було більше інформаційного. Оці... Так, якби я більше про це розказували, можливо б це і змотивувало людей згоден. Абсолютно згоден. Я от, наприклад, недавно в мене був такий не теж експеримент. Просто після локдауну, от, от ми зараз почали ходити на івенти, ці івенти під відкритим небом, це різні концерти. Я був на концерті молодої, дуже талановитої української співачки In Let», це таке технопоп. І там було дуже багато відомих людей. Типу там Антон Птушкін, mm -hmm. блогер, там Дубілет був. Ну, тобто така була еліта зібрана. І було цікаво просто з цими людьми спілкуватися, наче то, і представники благодійних фондів були і все. Я там просто багато своїх знайомих ще побачив. І вони якби знають, що таке ну, донорство. вони, ну, да, ну так, я донором там був, була або не був, ну був, або не був і не була. Але, типу, але просто коли вже починаєте говорити, в людини виникає дуже виявляється, що в людини дуже багато якихось устарілих там, установок. Mm -hmm. Вона, наприклад, там не знає про те, що вже. В Принципі немає якихось супер протипоказань в плані перед донацією. Там всі звикли ой, там все дієта, Там три дні не можна взагалі нічого їсти, і це це все не так. Це просто відкриваєте положення. Але ми, від, ми кажуть такі розум: відкривайте положення, відкривайте Google, а люди вбивають Google донорства, і їм що, російськомовні сайти, mm -hmm. де ви заходять. А вони примітивні, вони відштовхують. Не, я не, не осуджую, але не дійсно відштовхують. так як, наприклад, я потенційний донор, хочу прочитати про там, донорство. Українські ресурси вони не будуть в топі. Там є проєкт, дуже гучний, такий Donor.ua, Це благодійний якби, там, асоціація донорів, здається. Ось, Ну вони такі, до, вони в них ведеться така дуже активна. Кампанія, але розумієте, ну, це крапля в морі. Вони роблять дуже велику роботу, є інші якісь благодійні фонди, є інші громадські організації, ініціативи. Я був в свій час координатором е національної кампанії по протидії негативних наслідків COVID-19, і ми теж там про донорство. Ну, тоді ми про донорство плазми е говорили. Ну, тобто, такі проєктів з'являються, але розумієте, Держава не підтримує, я розумію. Державі зараз до того дуже багато інших проблем. Громадський сектор е, має інші проблеми. Там пандемія, віл снід, ми ще не побороли, і скупінь цих проблем. І про е, кров плюс донорство. скажімо так це тема дуже складна. Насправді, от я багато чим штовхувався, але от донорство це не просто. Донорство це мега відповідально. Донорство це не просто відповідальність як за себе, а це донорство відповідальність за життя іншої людини, яку ну який або можуть піти ці компоненти крові, наприклад. І це дуже багатьох людей відлякає, тому що люди бояться бути відповідальними. От в Україні в нас особливо це така колективна наша якась така проблема. Пов'язано можливо з радянським, ну, от люди люблять, щоб вирішували за них. Mm -hmm. Вони бояться брати відповідальність якби, за себе, тому що так було в Совєтському Союзі, якби все все завжди було. А зараз часи міняються. От ну я дуже сподіваюся, що просто таких інформаційних кампаній стане більше про це треба більше починати говорити. Але чесно кажучи, знаєте, телеканали теж не дуже спішають От прям запрошувати. От ви єдині хто зі мною зв'язався, при тому що я в ну в хороших якихось комунікаціях з. З батьма телеканалом, але ну от якось не знаю, от. Чи можливо комерціалізовано якось і треба якось інший підхід. Але так, щоб там от людина, люди там добровільно говорили про донорство, поки в нас такої моди немає, сподіваюся, не з'явиться. Але знову ж таки, в нас чимало буває навіть в новинах сюжетах, де просто банально там хтось здав кудись там кров і так mm -hmm. далі. Чому? Тому що щоб це було звично, щоб це було, як не знаю. Кожного ранку сказати тобі добрий ранок, щоб це було нормально, сприймалося як норма. Тому можу сказати, що наш телеканал це ви. Пітлює прекрас, дивіться так само. Да, ми намагаємося зібрати корисну інформацію, і допомогти нашим глядачам вирішувати питання, які зіштовхуються у них в житті. І, наприклад, от зараз, іначе, Телеканал допоміг вирішити моє питання, тому що я неодноразово хотіла стати донором, але на жаль, я не проінформована. Uh -huh. Давайте зараз будемо разом uh -huh. е покінчувати з цими міфами і розібратися, що потрібно для того, щоб взяти кров, і відкидаємо всі міфи. Ось перший етап: я вирішила, що я хочу, з якого віку це можна, і які є протипоказання, хто не може здавати кров. Дивіться, якщо вам вже виповнилось 18 років, ви вже в стані приймати рішення про те, хочете чи не хочете ви бути донором. Це раз. Друге, вам потрібно мати від 51 кілограму ваги. Це важливо, тому що донорство воно не просто має рятувати інше життя, воно ще не має шкодити самому донору. І це дуже важливо, тому що ну, донор це найвища цінність, насправді тільки може бути. Е і третє, раніше це було обов'язково для громадян. Країни, але от почат, на початку цього року сталася просто похальна подія, внесли нарешті поправки до закону про донорство крові і її компонентів. Останній раз це робили в 95-му році, і тоді сильно вони не думали, а просто взяли з радянського цього шаблону. Переключили, а часи змінилися, і взагалі в світі дуже багато якихось зрушень. Штати взагалі перейшли на Штати, якщо так світова столиця, якщо так можна сказати, бо то штати це номер один країни, тому що там, взагалі, всі донори в основному вони йдуть. Здавати свої компоненти для фармацевтичних компаній, які займаються виготовленням там, імуноглобулінів, там, ряду інших препаратів. Ну, тому що ну, це майбутнє якби, за цим. Люди йдуть свідомо. От в Україні, наприклад, ти скажуть, діпо, от піди, наприклад, здай в класний центр, дуже, але він приватний. О, зараз викачуєте плазму, потім будете продавати втридорого. Ну, людина не розуміє, що я б не хотів побажати тобі, щоб колись сталася така проблема, що там, наприклад, твоя мама чи батько і потрібен був іменно глоболін, який, наприклад, з важкою формою covid 19 Тому що коли ти почнеш шукати і зрозумієш, що його немає, ти ой, а то а де ви, де ви це діваєте? А не вистачає донорів просто, щоб покрити. Тому що, наприклад, у нас одна тільки компанія для того, щоб вона змогла покрити всю Україну. Треба чотири роки, хоча б чотири роки активно, щоб люди дуже там з кожного року в два рази збільшувалися кількість донорів. От а як наскільки це буде працювати, невідомо, тому що держава наша не дуже сильно. Дбає зараз про донорів. От немає цих пільг, немає працюючих страхових оцих гарантій, які донорам мають бути. От є якісь умови там почесний донор отримує до пенсії надбавку. балкон, знаєте, там людині зараз 23 роки думати про пенсію. І мені так, собі здається, навіть треба думати не про пенсію, не про а Просто про те, що ми розуміємо, цей ресурс у нас є. Якщо правильно якби його направити, правильно здати кров, то ти собі гірше не зробиш, а ще кому ну комусь допоможеш. А тим більше зараз толерантність волонтерство, це собі набирає і я сподіваюся, що глядачі зараз правильно зрозуміють, це зрозумілий етап. Дивіться, їсти, не їсти, які Гу -гу. ось тут моменти. Дивіться, ну я би тут її розділив так, на два окремих моменти. Є, тоді, ми, якщо ми говоримо про донорство, Цільної крові uh -huh. і донорство плазми. Якщо ми говоримо про донорство цільної крові, то донор цільної крові не може бути часто донором, він може бути раз в півтори-два місяці. Це пов'язано з тим, що тромбоцити, еритроцити, лейкоцити, червоні цільця, вони відновлюються значно довше в організмі, ніж, наприклад, донори плазми. Тому що плазма це, по суті, вода, яку ми п'ємо 2-3 дні, вона вже відновлена, і донор плазми може бути кожні два тижні. Щодо донорства крові, там дійсно є обмеження в алкоголі, тобто там не можна алкоголю за три дні до донації, не можна жирної, смаженої, копченої їжі, горіхи, там банани, все таке, молочні продукти, це все треба виключити. І в день донації тільки кашу на воді можна поїсти. Mm -hmm. Щодо донорства плазу. А, ну і ще я забув сказати, що препарати будь-які лікувальні, там і mm -hmm. все інше. Щодо донорства, Плазми там рекомендаційні, тобто не рекомендується вживати алкоголю, але в принципі там супер дієт, якихось немає. Тобто можна все їсти. Якби... Ну, краще алкоголь обмежити, але це чисто для того, щоб самому донору не було безводнення, щоб йому не було погано. Чисто в його, але. Аптою, якби всі дорослі люди в 18 років є, випинулися відповідальні. Тому десять кілограм є, теж самі вирішуєте. Так, так. В принципі, от, донорство плазму воно значно простіше. І в принципі, процедура плазмаферезу, коли відбувається, вона теж дуже прикольна, тому що ну є косметичний плазмаферез, він коштує гроші. Люди про це, наприклад, не знають, а можна прийти, здати, стати донором і отримати донорський плазмаферез. Він без вколювання в шкіру, там, звісно, але сенс в тому, що очищується кров, і, наприклад, люди, особливо, які перехворіли ковід. 19 яких не було там ніяких уражень серця і кровоносної системи, в нас на донації часто дізнаються про те, що в них чомусь стала густа кров mm -hmm. і чомусь тромбуються е, голки. А якщо тромбуються голки, медсестра надає а потім лікар-трансфазіолог надає рекомендаційні цілі, що вам варто звернутися до лікаря, спеціаліста, тому що у вас якісь пішли, напевно, ковід може викликати якісь неочікувані такі симптоми. Проконсультується. -про -про У нас була журналістка з одного дуже відомого телеканалу. І вона не могла здати плазму, тому що вона неї кров. І реально вона прийшла, вона перехворіла на ковід. Вона не знала, каже, Ти я здорова, все звідки звідки? І після вона, якби дізналася. Ну і плюс ще плазмаферез бляшки, ці всі холестеринові, залишаються не все рівно в цих апаратах, і людина очищену дуже кров отримує назад. Тому це ще класна, особливо для чоловіків, яких немає щомісячного циклу очищення крові, якби там це дуже корисно. Ну, Жінкам теж корисно. Просто в жінок це в жінок це якби природньо відбувається, в чоловіків, Ну, от знову ж таки, там, дієти ми дотримались. так, а Куди йти, в який там медцентр чи в яку лабораторію, куди записуватись? Чи потрібно взагалі записуватись? А, дивіться, записуватись. ну, В кожного є свої якісь, є якісь свої. там, Я, чесно кажучи, я не можу сказати, як працюють там проекти благодійні, можу сказати про приватні, але не знаю скільки можна називати на, на компанії. От є компанія Біофарма Плазма, і в них є в Києві класний плазма-центр. Він знаходиться в Бецелі Вережні на восьмому поверсі. Оце те, що може гарантувати там мега-френдлі персонал. Там хочеться просто знаходити, тому що всі такі, ну я не знаю, це прикольно. У Нас в Україні дуже з обслуговуванням дуже насправді не прикольно, особливо в медзакладах, і людей стрес. І, наприклад, у мене теж був стрес там багато років тому, коли я хотів стати донором крові у Львові, це ще було. І ні умови, ну це віконце, яке через яке руку. Ну, це взагалі якась жесть мені тоді здалась. Зараз це сподіваюся, все краще. Я не можу сказати, не був, але в мене тоді ну, в... Я тоді так і не зміг стати донором, тому що я чомусь лякався. Мене хтось висадив дуже сильно, що хтось заразився за гепатитом Б. і Я думаю, що ні, я ще не вакцинований, якби не хотілося. Mm -hmm. Ну це так, це мої страхи. Просто я розумію просто серйозних цих всіх захворювань, тому що ВІЛ, гепатит Б, гепатит С, там захворювання на серці, які є там ішемічні якісь захворювання. Просто, ну і там ряд інших. Це є абсолютний протипоказ до донорства. Цукровий діабет теж. Тобто, людина ніколи не зможе стати донором, якщо oh. вона має ці захворювання. Головне питання. Боляче, не боляче, приємно, неприємно. Як, як взагалі відбувається сама ця процедура? Е, дивіться, ну скажу так, я би донором, можливо, був би частіше трошечки. Е, якби от мені сама процедура е, я не дуже люблю, коли мені вену колять, чесно, я прям не фанатію цього. Mm -hmm. Але мені дуже подобається стан після донації. Тому я такий пішов з собою на компроміс. Я так раз в місяць, раз, в півтори місяці, я хочу. Кожні два тижні це не для мене, чесно скажу. От, але є люди, які приходять яким взагалі це не страшно. Є люди, яким просто е, фельдшер-лаборант це просто при реєстрації. Тому, що, наприклад, тут в плазмацентрах там ну, так, в принципі, всюди, перед тим, як йти до терапевта за анамнезом, береться цільна кров з пальця, щоб там, аналіз роздруковується, щоб терапевт бачив, все нормально, немає ніяких там відхилень і пошкоджень. Якщо так, то він направляє, направляє до, на, на, на донаційний зал. І є люди, які втрачають свідомість вже, коли їм колять пальчик. Ну, слухайте, різне буває. Тобто таке, все в нас в голові. Є люди, яким донорство це реально не їхнє. Але я вважаю, що якщо немає ніяких протипоказів, це варто варто і спробувати. Ну хоча, you never know. ну, хоча б спробувати, звісно, може щось не сподобається. Але, чесно кажучи, якщо, якщо перший досвід донорства він був позитивний, я думаю, вірогідність того, що людина повернеться, дуже висока. Ну, тому що, тому що треба теж виховати. Треба, мені здається, ще в Україні донорам показувати, що вони дуже значимі, що вони не просто. Знаєте, як є таке, ще що такий міф що це якісь ніщеброди, які там за гроші йдуть. Ті взагалі не про це а гроші дають. Так ведеться компенсація. Вона обов'язково для кожного донора в розмірі там від, від 260 гривень, якщо це за плазму, кров цільна там 70 гривень менше. Платять ось і в принципі, так, це компенсація за час витрати, але людина може відмовитися від цієї компенсації на користь там благодійного фонду чи Хохмедиту, чи кого там хоче. Mm, це тобто круто. подвійна добра справа. Насправді яку можна зробити. Тому що ці гроші ну, не вони не зроблять там сильну ситуацію, але для когось це можливість піти скупитися там в якомусь супермаркеті на два дні, і це теж нормально, абсолютно тому. Дивіться, ви сказали про те, що людина, яка не може стати донором, а, наприклад, є такий, ще міф, що можна заразитися. Тобто, як я розумію, просто дивитися, що при тобі відкривали всі ці голки. Тійсно міф. заразитися е, майже нереально. Зараз це просто нереально, тому що всі системи, вони одноразовими, всі голки вони одноразовими. Це все при донору зазвичай відкривається. Це все має бути максимально прозоро. І е, якщо, наприклад, це аплазма і повертається назад е, ще якась рідина разом з кров'яними там компонентами, ретроцитами, лейкоцитами і тромбоцитами, е, вертається назад, вони в вену, то це просто фізрочин, який компенсує втрату рідини. Це ніякі не наркотики, це ніякі не. Ніякі віруси. Це чисто ваші матеріали. А, це чисто ваші матеріали повертаються для того, щоб ви собі нормально відчувалися після донації. От. І заразитися. Просто розумієте, є... це в приватних, наприклад, там все чітко. Але є випадки, розумієте, наприклад, є дуже підступна хвороба ВІЛ. Угу. Ось. І знаєте, є оці випадки, коли донор приходить на донацію. І він знає, що в нього там віл-негативний статус, і в нього беруть цю кров, а потім йде в якусь громадську організацію через тиждень, наприклад. Це ситуація з життя реально в Києві. Е і він здає там тест на ВІЛ, і йому показує наявність антитіл до ВІЛ. І, і, він, він, це і, він, і до він соціальному, соціальному працівнику каже. Я ж був донором, якби там там, там неділі дві назад. Що делать? А йому ніхто чомусь не телефонує. І, і ну і і і і і дуже складна така етична дилема, що що робити, тому що йти ну віргідність, то можливо його кров вже пішла комусь на компонент. Це ж теж дуже дуже страшно, але. І він можливо боїться ну, якогось кримінальної відповідальності. Хоча по факту він не знав про те, що в нього є ВІЛ. Ну просто скажу, от все дуже непросто, але наскільки мені зараз відомо, в принципі, вся будь-яка кров чи компоненти вони всі проходять не тільки перед самою донацією, якби вони ще там йдуть на карантинізацію. Тобто, так що донор повертається, і в нього ніяких змін немає, тоді тільки ці компоненти запускають в процеси. І я зараз, наприклад, таких випадків не, не чу принаймні що чим заразиться. це вже трошечки минуле. Ну, ти вже після того, як я взяла кров, заспокоїлася, що все добре. А я чула, що потрібно собі взяти вихідний, нікуди не йти, відпочити так. Е... Таке дискусійне питання, справді в законі так все розмити, це все прописано, але точно вам гарантований вихідний в день донації. Uh -huh. Але тут є проблема. Це би, це гарантовано, і довідка вам дається, але роботодавець може сказати, що ні, звіни, що тобі, що це знає. І тут така от проблема, що немає впливу, якщо це приватні якісь, вони мають право не бути задоволеним чи від, від цією тощо. От. Але є такі, в принципі, які йдуть, є такі, які відправляються для групи. У нас трошки корпоративна соціальна відповідальність трошечки ну, на такому ще рівні е, дуже початкових класів. От. Але ну, я думаю, що у нас теж це з часом стане на краще і ну, покращиться суттєво. Ну от і умовно, там Ангеліна здала кров, так що відбувається з нею далі? Зрозуміло, що є, є там якісь карантинні заходи, mm -hmm. вона її там ще перевіряють, я так розумію, mm -hmm. так? А потім куди вона? Е... Кров, ну насправді там кров, якщо це перейде кров на переливання, там здається за три дні. Е, цільну кров потрібно дуже швидко використати. Вона, здається, може бути тільки 21 день. Але, чесно кажучи, інформація, я можу щось, щось на те сказати. Я трошечки краще знаю про плазму, тому що там специфіка доволі зрозуміла. Е, там береться плазма, ця плазма ставиться на карантин. Якщо донор повертається і в нього все добре, ця плазма тоді йде в обробку, вона проходить там шість стадій. Де, де вірус, ліквідація вірусів, коли uh -huh. деактивовуються uh -huh. віруси різні. Ну, і Вона очищується, очищується, очищується. В результаті 6, 6, 650 мл. І там стає от стільки. Ось. І потім вона йде там, на завод і це завод фракціонатор робить оці ці препарати там залежно. Якщо це фактор крові для людей, які хворі на гемофілію, а це фактично єдиний спосіб їхнього на життя. Тих людей небагато, їх реально небагато, але це люди, які не можуть вийти. В світ, тому що будь-яке поранення, будь-яке, що воно може призвести до великої втрати крові. Просто не згортається кров. І препарати, наприклад, із згортання крові це єдине людство не придумало, технології не придумала, нічого більш ефективного. Ось, з кров'ю там все, якщо це компоненти, найчастіше цільна кров розділяється на компоненти, ці компоненти там розпускаються, куди там, куди за, за потреби. Плазма найчастіше йде на карантин, тому що плазма це як вважається вторинний продукт. От. І в принципі, оскільки є. Приватні, приватний завод, який там може цю плазму якось, якось, якось в, в корисних цілях використати, от, в принципі, ця плазма найчастіше якби, вона, ну, збирається якби, цими приватниками. А от станції прилання вони більше займаються саме цілеспрямова адресованою допомогою, там, конкретним людям. Але, чесно я вам скажу, на жаль, зараз це працює так, що там, людям які яка потрібна кров бої компоненти? Ці родичі стоять біля метро, і шукають просто донорів. Донорів немає дуже часто. Немає що Ви прийшли, типу, вам треба кров? зараз ми все порішаємо. Буває ой, ні, шукаються донорів, і там через Фейсбук починаєте, через групи починається. А це час, тобто це час ще знайти. От і це є таке на жаль, має не... значення, яка в тебе там група крові і так далі? Чи потрібна вона зараз там терміново, чи не потрібна? Для донорства крові має значення, для донорства плазми не має значення. Там в принципі будь-яка плазма нас рівно потрібна. А так для крові має значення. Але знову ж таки, там навіть якщо людині потрібна якась конкретна група крові, так угу. а я маю іншу. Не маєш нічого поганого здати цю кров. І в будь-якому випадку використати. Так, правильно? так. Ну, якщо, ну, там, якщо, якщо наприклад, там, там, не знаю, так, взагалі мала б використати, звісно, трапляються випадки, ну, про це не, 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 нам не розкажуть, звісно, але трапляються випадки, коли якби, ця кров не пригодилась. Ну, так буває. Ну це просто ну, статистика. От була люна ну, частіше перша група крові, якби найбільше як кількості людей. Дуже часто буває, так, що четверту групу не можуть знайти, там, тому що вона доволі рідкісна, там з другої проблеми. А може таки бути, що на другої зовсім ніякого попиту немає. Я вам кажу, ви можете здати, але поки насправді mm -hmm. там нас особливо немає, от, особливої потреби, тому може прийдіть пізніше. Ну, людина хоче зараз зробити добру справу, тому їй пропонується альтернатива там стати донором інших компонентів. Ми вам щиро дякуємо за цю інформативність. І сьогодні такий дійсно важливий день про те, коли ми можемо про це говорити. Про те, коли ми хочемо, щоб цей день ви святкували. точніше, ні правильно сказати, не святкували, відзначали, знали про нього. Все ж таки звертали увагу на себе на тих оточуючих, яким ви можете допомогти. Можливо, ви не останок скажете знаєте, якусь таку фразу мотиваційну, або щось просто скажете нашим глядачам, щоб вони не боялися, і можливо більше також інформували інших про цю важливість. Дивіться, знаєте, ми не лікарі всі, але кожен з нас насправді має в собі щось те, чим можна лікувати. Кому не лежить душа до донорства в силу різних причин, він може бути інформаційним донором, він може розповідати про це, він може там агітувати своїх друзів і інших. А людина, яка може бути донором, я закликаю, хоча б спробувати. Тому що здається, це страшно. А можливо, насправді людині сподобається. Можливо, людина ці е, позитивні якісь моменти які вона отримує після донації. Вони перекриють будь-які там неприємні моменти в входу, в, в голки. -вент. Це насправді єдиний некомфортний момент, і він триває менше секунди. Тому я думаю. Якщо в нас дівчата ну худенькі, наприклад, приходять і їм нормально, а там мужика якогось, там прийшов два метри, типу він впав, взвалився просто йому кров взяли. Ну, це таке, це мені здається, це все в головах. Справді, і ці страхи, вони, чесно кажучи, дуже часто просто бувають надумані. Тому я закликаю спробувати донорство, це це важливо, донорство це дуже відповідально. Донорство це непросто, але донорство це найпростіший спосіб врятувати життя. Ну і порада така маленька від мене. Коли беруть будь-яку, знаєш, там оце кулять вену і беруть ці аналізи, я просто розвертаюся і роблю отак. Я теж, я теж. І все, і нічого не страшно. Дякую, Андрію, за те, що до нас прийшов. Ну, а якщо ви переглянули це відео, то ви 100% наш вірний та кращий друг, і ми раді тому, що ви разом з нами на телеканалі Правда тут. І обов'язково на наш Ютуб, щоб не впустити найцікавішу інформацію і найактуальніші новини. Ну і звичайно ж коментуйте кожен коментар. Ми особисто читаємо і на нього стараємось реагувати. Ну і ти на той дзвіночок, аби не пропустити жодне з наших нових відео.